Чешч! Сьогодні ми з вами навчимося робити покупки в склепі споживчим, тобто у продуктовому магазині. Здавалося б, ну навіщо так паритися? Просто приходиш у супермаркет, обираєш те, що тобі потрібно, підходиш до каси, тицяєш пальцем у термінал і платиш. Крім слів «Дінь добрий» і «Дінькує» нічого більше і не потрібно. Але не завжди супермаркет є під боком. Іноді виникає потреба щось купити, ну, наприклад, на заправці. І саме для цього нам і потрібна хоча б мінімальна підготовка. Основне пам'ятайте – «дінькує», «проше» і «пшепрашам» – то найлепше слово наше. Не потрібно будувати якихось важких триповерхових конструкцій. Достатньо просто сказати «проше». Наприклад, «проше дві бутельки води негазованої». «Попрошу дві пляшки негазованої води». На що ж потрібно звернути увагу, щоб не купити кота в ворку, кота у мішку? По-перше, розберімося, що де лежить. Отож, якщо на відділі написано «набіал», то там ми шукаємо кисломолочні продукти та яйця. Ну це ж логічно, воно ж біле. Так? Тільки єдине, що пам'ятаємо. Якщо сир жовтий, то це різні сорти твердих сирів. А якщо сир білий, то це кисломолочний сир. Отож, різниця не тільки у кольорі. Також зверніть увагу, що сметанка і сметана – це не просто різного розміру упаковки, а різні продукти. Сметанка – це вершки, а сметана – це сметана. Отож, якщо вам потрібно до кави, то тоді «проше о сметанке», а якщо ж до борщу, то тоді «проше опакування сметани». Якщо ж написано «овоце», то не шукайте у цьому відділі моркви або ж цибулі, оскільки в польській мові овоце – це фрукти. Саме тому, якщо вам пропонують сок овоцовий, не поспішайте відмовлятися. Вам пропонують звичайнісінький фруктовий сік. Саме тому у цьому відділі ми купимо грушки, трускавки, банани, помаранче. Але цибуля, огурок, мархевка, жим'які ми купимо де? У відділі важива, тобто овочі. Отож, питання. Диня – то овоць чи важиво? Тільки не поспішайте із відповіддю. У польській мові все не так просто, ви ж в курсі. Отож, диня – це гарбуз, який ми шукаємо у важивах. А мельон – то овоць. І ще один сюрприз. Якщо ви чуєте «какі», то це не те, що ви подумали, оскільки «какі» – це хурма. І ще одне. Польське слово «печиво» не означає, що у цьому відділі ви купите печиво, оскільки печиво – це хлібобулочні вироби. А по дорозі додому не забудьте впасть до дрогерії. Ні-ні, падати не потрібно, оскільки впасть до означає забігти на хвилинку. Нічого дорогого купувати також не треба, оскільки дрогерія – це магазин побутової хімії, де ви можете купити, наприклад, плин до змивання начинь, тобто рідину для миття посуду. Напевно, пшидаші вечором. І пам'ятайте, не можна робити закупу з пустим жовтком, бо купиш задужо. Мілого дня!